Днями міністр оборони України повідомив цікаву статистику. За його даними, станом на середину травня потребу військових у бронежилетах держава забезпечувала на 57%, а решту 43% закривали волонтери. І це вже прогрес, тому що станом на 24 лютого це співвідношення було 50 на 50. Тобто волонтери фактично виконують той же об'єм роботи, що і весь державний апарат, принаймні у питанні бронежилетів. І зараз до нас приєднується один із найпотужніших волонтерів країни – Сергій Притула. Пане Сергію, добрий ранок вам. Добрий ранок вам. За вашими оцінками, загалом, який відсоток потреби армії зараз тягнуть на собі і закривають волонтери? Це буде вкрай важко визначити, тому що номенклатура того, що ми закуповуємо для армії, вона величезна і дуже важко зрозуміти у відсотковому співвідношенні, де держава краще справляється, де ми краще справляємося. Однозначно зрозуміло, що волонтери вкотре досить потужно підставили плече державній машині, тому що армія, тобто через по урядових каналах, купує для війська щось у величезних об'ємах. І відповідно це накладається в часових рамках на те, що це дуже швидко не відбувається. Тому що якщо армія, умовно кажучи, має купити 500 000 бронежилетів чи кевларових шоломів, то на їх виробництво, доставку, логістику і так далі підуть місяці. Тому волонтери, які мурашки, які завозили в Україну, хто скільки мав можливість, один бронежилет, 5, 10, 100, 200, 1000, 10 тисяч, ми, звичайно, так перекрили ці потреби. Що стосується інших напрямків, мені здається, що якщо ми візьмемо, наприклад, категорію квадрокоптери, дрони, то тут держава, мабуть, нам програє. Тому що фактично по тих підрозділах, з якими ми комунікуємо, від держави ми там нічого не бачимо, а все, що є, воно волонтерське. А на чому ваш фонд і ваш штаб волонтерський зараз акцентується найбільше? Що саме ви закуповуєте, на що збираєте? Не так давно ми, відштовхуючись від тої інформації, якою ми володіємо по закупівлях Міністерства оборони, провели нараду і прийняли рішення звузити номенклатуру закупівель до тих напрямків, де вже держава справляється самостійно. Тобто ми вже там не контрактуємо, умовно кажучи, бронежилети, шоломи, форму, там ще там список певної амуніції. І наш фонд, наприклад, ми все-таки звузили перелік по тих напрямках, де у нас є хороша експертиза. Це оптика, це дрони та БПЛА, це тактична медицина, це захищений зв'язок і транспорт. Ось на цих напрямках ми зараз максимально зосередили свою увагу. І основну масу коштів ми витрачаємо, звичайно, на закупівлі по цих напрямках. Проте іноді ми робимо виключення, якщо до нас звертаються за деякими потребами, які на рівні навіть не бригади, а ОТУ, тобто коли ти закриваєш цілий сектор тим придбанням. А скільки ви рахували з 24 лютого вам взагалі вдалося зібрати гроші і витратити вже на армію? Ми перевалили за 700 мільйонів гривень десь, мабуть, тижня два тому. Чіткіший підрахунок, аудит буде зроблений вже на початку червня. Тобто раз на місяць ми на початку кожного місяця будемо робити подібну звірку, щоб розуміти, які темпи, порівнювати, наскільки ситуація з донатами зберігається, наскільки падає, наскільки зростає, можливо, якщо дасть Бог. 700 мільйонів, слухайте, це колосальна цифра. Ви взагалі готові були до роботи таких масштабів волонтерської? 8 років я займався волонтерством як приватна особа. І за ці 8 років я пишався тим, що я зміг назбирати для придбань на користь наших військових всього різного на суму 52 мільйони гривень. Це за 8 років? Це за 8 років. За 2,5 місяці ми назбирали понад 700. І, звичайно, якби я продовжував займатися цією справою сам, як я це робив 8 років, я б в житті не справився з подібним викликом. Але у мене була і залишається хороша команда, яка була з 24 лютого масштабована. І фонд, який у мене був благодійний, який займався справами не військового характеру, а гуманітарного, було в дуже стислі строки переведено на мілітарні рельси.
І станом на сьогодні в структурі, яка налічує у собі хаби у Перемишлі, Львові, Дніпрі, Києві, і включно з гуманітарним напрямком, а не тільки мілітарним, щоденно працює понад 200 чоловік. Це не враховуючи скаутів, які працюють у Європі, в Америці, які знаходять те, що нам необхідно, допомагають нам розкешувати криптовалюту і так далі. Це, мабуть, ще понад сотню людей, включно з тими, які переганяють машини. Тому, от, власне, завдяки тому, що у мене є така команда, ми справляємося. І справляємося, як мені здається, непогано. Я пишаюся всіма хлопцями і дівчатами, які у нас працюють. Ну, це точно непогано, тому що видання Forbes вас включило у список, здається, у топ-5 навіть найпотужніших краудфандингових організацій, вашу організацію, які саме збирають на армію. А от ви кажете, що 24 лютого у вас вже був досвід певний, у вас, скажімо так, волонтерська інфраструктура була наявна. Але чи ви в той момент вже розуміли, 23 лютого, що буде велика війна і доведеться так сильно масштабуватися? Усвідомлення масштабу цього повномасштабного, вибачте за тавтологію, вторгнення я не буду обманювати, не було. Тобто підозра на те, що щось розпочнеться, звісно, була, але ми з колегами схилялися до того, що все-таки це буде військова інтервенція для подальшого поглибленого захоплення Донецької та Луганської області з виходом на адмінмежу. Проте те, що розпочалося, воно в голові дуже погано вкладалося перші дні, але потім все-таки взяли себе в руки і почали випрацьовувати ось цю структуру, це такий великий механізм, який... Але ви знаєте, я просто згадую ці 20-ті числа лютого до війни, це кожен день були розмови, буде війна, не буде війна, буде, не буде. У кожного були свої аргументи. Ви вважали, що буде чи не буде? Ми не займалися гіпотетичним розмахуванням думками в повітрі, ми робили ту роботу, яку нам нарізали військові. І я особисто пишаюся тим, що ми встигли до цього широкомасштабного вторгнення допомогти, наприклад, розгорнути штаб командування сил територіальної оборони. Тобто, якщо ви опинитесь у їхньому операційному центрі, все, що ви там побачите, це те, що було зроблено фактично майже все двома фондами. І ми багато чого іншого зробили, готуючись, в принципі, до цього вторгнення, працюючи з зенітно-ракетними полками, допомагаючи створювати їм командні пункти мобільні на базі там кунгів. Тобто, що могли, те робили. Просто ми впиралися, та й зараз так само впираємося у ті об'єми пожертв, які нам давали. Був один рівень, що могли, робили за них. Зараз інший рівень, що можемо, робимо за них. І наскільки я розумію, зараз волонтерство 100% вашого часу займає. Ви не сумуєте за тим життям, коли було щось окрім волонтерства, наприклад, телевізійна робота? Ні, я не сумую. Я єдине, за ким сумую, то за жінкою і дітьми, які не зі мною у Києві, вони на заході країни. А сумувати за чим? Ну, я, мені здається, непогано прожив те життя станом на сьогоднішній день, тому що я завжди займався тим, що мені подобається, і тим, де я відчував свою корисність і затребуваність. І зараз мені здається, що мені немає про що шкодувати. Так, знаєте, це те, що власне нам і заповідав Григорій Савич Сковорода. Так, ідея сродної праці – займатися тим, до чого ти народжений, до чого у тебе лежить серце. І ми дуже щасливі, що зараз у вас лежить серце до волонтерства, тому що це вам вдається надзвичайно круто. Отже, це був Сергій Притула, волонтер в колишньому шоумен, а нині один із найпотужніших учасників цього волонтерського руху, який забезпечує нашу армію. Він взяв участь в нашому марафоні, який ми продовжуємо.